Марчуков Олександр, номер 19. Марченко Максим, номер 9. Стельмащук Тарас, номер 4. Сьох Роман, номер 3. Удодик Павло, номер 2. Яцюк Юрій, номер 13. Тевебінченко Василь, головний тренер Довголець Олександр. Сам, сам, сам!
Сам взял! Заміна команди «Волинськ». Замість на 23-й візьмів Дмитро вийшов номер 5-й Харчук Микола. Олександр. Добре, добре. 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 Добре
Запускай!